Всім привіт, друзі! Покажу зараз комплект домика свинцевого. Що потрібно для вимірювання в домашніх умовах? Радіонуклідів, які фонять по альфа, бета, гамма. Потрібен свинцевий будинок, ось такий. Це від радіометра бета лабораторного. Спеціальний, професійний, він вже з захистом металевим всередині і пластиковим. Значить, з кожної сторони в нього товщина свинцю, по-моєму, 2 сантиметри. І повністю всередині зі всіх сторін заварене металом, сталлю, товщиною 2,5 мм. І зовні кожна сторона, от, з 6 сторін все заварено металом. От, герметично, так. І дверка так само зі всіх сторін покрита товстим металом, який екранує тормозне, випромінює тормозний рентген від бета і альфа частинок зсередини. Так, покрашений в білий колір. Краска, до речі, лущиться, бо їй вже 30 років. Перестали ці будиночки виготовляти 30 років назад, в 90-му році, в 91-му. І фарба. Можна за 40 гривень задути балончиком фарби і буде як новий. Дуже швидко. Ось тут там пластикове таке прозоре ось скло, яке притискається до ось цієї пластмаси всередині голубої. І всередині ще один такий сейф-контейнер суцільний з пластику. В ньому є спеціальні пази, от вони під ось ці комплектуючі. Це від нього. От це корпус для лічильника СБТ-10, він сюди поміщається. І от в комплекті ще спеціально я поставив 2 гвинтики. Вони закручуються прямо в лічильник СБТ-10А і тримаються цього корпусу. Ось тут є для пальців ось такі зручні заглиблення. І ось так він поміщається на самий верхній паз. Вверху ще є місце. Ну як так місце? Пару міліметрів. Тут все ідеально підігнено під цей лічильник. Дістати його ось так дуже легко пальцями. Далі кювета. Ось тут також є, щоб пальцями брати. Ось така ручка. От вона. Ось так взяли. І поміщаємо. От сюди. А детектор СБТ-10 зверху над кювет. Сюди можете в нього води налити або сипучі якісь матеріали. І от заміряєте СБТ-10 лічильником. Якщо у вас проба маленька, от є спеціальна кювета ось така, для плоских проб і для капель води. Її також поміщаєте. От. І можете на різні відстані від детектора, можете нижче опустити, вище підняти, заміряти пробу на різні відстані. Також можете ставити сюди лист металу, перекривати металом. От, кришку або лист бумаги будь-що. Ось так. Такий комплект. Кювета одна, кювета друга. І корпус для кріплення, фіксування в будиночку лічильника СБТ-10. Від який всередині гарний. Так, а от сам домик. Ось такий сейф свинцевий. Кришка закривається. От. От, можна завіси ще змастити маслом. Буде ще легше ходити. От він зі всіх сторін. Тут ще є спеціальний з феритом для шнура до лічильника дроту. От з цієї сторони. Ось так виглядає будинок. Важить він 23 кілограми, по-моєму. Важкий.
От знизу. Колись був пофарбований сірою фарбою, але вона так само за 30 років вже лущилась. Потім пофарбували білою і так само вже лущиться. Ну, потрібно підфарбовувати раз в рік, бо краска не вічна. От. Все поміщаю всередину. От як всередині виглядають ці пази. Це все пластик. Потім ззовні за пластиком йде метал. Зараз може вийде мені показати. Ну от видно ось тут. От метал. Листи металу. І ось тут. Все зварено металом. А всередині залятий свинець. Усі стінки. Ось так виглядає повний комплект, повний набір всередині кювет. От заповнений повністю будинок. Всі пази зайняті. Вільного місця немає. І от з ними так само легко закривається будинок. Все чудово. Але дуже важкий. Потрібно наймати грузчиків, на машині везти на нову пошту, бо його підняти так неможливо і нести. Все. Всім до нових зустрічей.